ну, я рахую це як звірство, так не можеш робити, все-таки це людина, кожен з нас ошибається. Ну, на, ну так не можеш робити, просто нема слів. Як треба поступити в цьому випадку? Чи вірно поступила федерація? Рішення практично ще не прийнято, але я думаю, треба чим строго наказати і команду, і гравця. Це допустимо, що таке стається, тим паче в районі на чемпіонаті? Це ж все-таки футбол, і не можна на, за рахунок футболу так робити, ну, бити, ну, бити людей. Все-таки ж ми не живемо на футболі, щоб людина все-таки пішла, відпрацювала і просто так наказати їх так не. Ну. Судді теж помиляються. Так, всі помиляються. Без, нема, що всі ми працюємо ідеально. Так само, як нападники помиляються, так само, як воротарі помиляються, але ж ніхто їх не б'є, а судді ошиблися і так же штоку не можеш робити з людьми.